Холодильник ціною в життя. Десь в Мордорі сімейство плачеться, що їм доводиться вибивати гроші за загиблого окупанта. Уважні користувачі соцмереж помітили на відео один нюанс. Перед тим, як окупант перетворився в Україні на набір конструктора, він все ж таки встиг відправити сімейству крадений холодильник. Про що говорить наклейка на холодильнику українською мовою. 2 роки гарантії. На що тут жалітися? Відправляйте наступного. Можливо, пральну машину ціною свого життя привезе. Армія мародерів і вбивць.